Час новин на телеканалі АТР. 8 лютого, 1077-й день анексії Криму. Ви дивитеся «За мани» в студії Ескандер Маметов. У цьому випуску. У Донецьку знищили бойовика на прізвисько Гіві. Я Гіві, мальчики! Гіві! Мешканці Авдіївки звинувачують Росію у війні. И танками, и градами нас поливают. Керченці жаліються на поганий мобільний зв'язок. Связи нет вообще никогда. Я даже оператору не могу дозвониться. Звинувачення Ахтема Чийгоза звинувачують речові докази. Зокрема, мова йде про відеокадри так званого прориву в будівлю Кримського парламенту. Такий висновок зробив адвокат заступника голови Меджлісу Ніколай Полозов після 77-го засідання так званого суду у справі Чийгоза. На засіданні переглянули чергові 4 речових докази. Чийгозу закидають організацію масових заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Кримського парламенту. Двери открываются наружу, и видно, что в какой-то момент они просто распахиваются, и эти ополченцы туда заходят. А через какое-то время туда заходит уже часть проукраинских митингующих, при этом не 170 или 200 человек, как утверждал свидетель Аксенов. Я насчитал на кадрах внутри, те, кто проходит в холл здания, 10 человек. Но это существенно меньше 200. При этом люди не нарушают общественный порядок, не уничтожают имущество. Жоден з 3 свідків не прийшов на засідання окупаційного суду. Про це повідомив адвокат Едем Сімідляєв після засідання у справі 26 лютого. Він також розповів про умови утримання політв'язнів і про те, як їх мордують голодом. Мати одного з фігурантів так званої сутички 26 лютого, Алія Дагерменджі, повідомила, що їй не дозволяють передати синові листи, що прийшли з України. Алі Асанова та Мустафі Дагерменджі закидають участь у масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014 року, де в результаті тисняви загинули 2 людей. СИЗО, насколько мне известно, не перестроилась, не отремонтировалась, поэтому все болезни, вся живность, которая там находится, она как бы никуда не делась, все на месте. Это как бы письма к Новому году были, но мы их только вот получили. Мы хотели их, значит, передать. И получается, что они нам в этом отказывают в связи с тем, что письма приходят, значит, с Украины, и как бы они считают, что это, ну, какая-то пропаганда. Вот. И здесь было поздравление от нашего, значит, президента, который, естественно, мы также не смогли передать Мустафе. День народження за ґратами святкують 2 бранці Кремля. Кримському активісту Володимиру Балуху, що знаходиться у Сімферопольському СІЗО за свою проукраїнську позицію, виповнилося 46 років. А журналіст «Укрінформу» Роман Сущенко, що наразі перебуває у московському СІЗО Лефортово, святкує 48-й день народження. У Верховній Раді привітали лише політв'язня Романа Сущенка. Сьогодні відзначає свій день народження політв'язень Кремля Роман Сущенко. Давайте ми привітаємо його з днем народження, будь ласка. У пекло за Моторолою. Так, українці в соцмережах коментують загибель командира терористичного батальйону Сомалі Михайла Толстих, більш відомого за прізвисько Гіві. Бойовики у його смерті звинувачують українську диверсійно-розвідувальну групу. Українські спецслужби коментують цю ситуацію неохоче. Кажуть, спершу треба її підтвердити. На цих кадрах залишки від кабінету вантажка терористичного батальйону Сомалі Михайла Толстих, більш відомого на прізвисько Гіві. За попередніми даними, сьогодні зранку в штаб російських бойовиків влучили з реактивного вогнемета «Шмель». На цих кадрах прикрите тканиною тіло. Це Гіві, стверджують терористи. У його смерті вони звинуватили українські спецслужби. Обвинять кого-либо я пока не могу, потому что следственные мероприятия проводятся. Но я подозреваю, что это все-таки та политика по уничтожению лидеров как ДНР, так и ЛНР, которые предпринимает Украина, она продолжается. Шансів врятуватися у Гіві не було, вважають слідчі, які працюють на місці вибуху. Снаряд «Жміля» випалив все навколо. Саме тому тіло впізнали не відразу. Інформацію про знищення Гіві підтвердив начальник поліції у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Действительно, произошел взрыв там, где находился террорист. Он погиб.
И в настоящее время на месте работает так званая группа ДНР полиции. Место окружено, отцеплено. В настоящее время по городу Донецку проводятся массовые мероприятия, направленные на обыск граждан. Досматривают автотранспорт, перекрыты все основные стратегические дороги в Донецке. Радник голови СБУ Юрій Тандит повідомив, якщо інформація підтвердиться, це означатиме, що люди, які були пов'язані з незаконними формуваннями, зачищаються певними службами за лінією дотику. Проте російська сторона вже заявила про свою непричетність. Гіві був одним з головних символів російської агресії на Донбасі. З 2014-го він очолив батальйон Сомалі, прославився тортурами і розстрілами мирних мешканців і військовополонених. Ось він коригує вогонь гармати по Донецькому аеропорту. Чуть левее возьми, вот дальний угол. Получается, Вот где первая антенна вот эта? Да. Вот где вот сюда, раз. А ось б'є затриманого українського офіцера і змушує полонених солдатів їсти шеврони. За это? Жри, сука! Жри, тварь! Це не перша загибель вантажка бойовиків на Донбасі. Торік у жовтні в ліфті підірвали Моторолу. В травні 15-го обстріляли кортеж вантажка луганської банди «Привід» Олексія Мозгового. Він отримав смертельні поранення. У грудні 15-го смерть наздогнала командира 1-го козацького батальйону бойовиків Павла Дрьомова. Терористи в усіх цих смертях звинуватили українські диверсійні групи, але до сих пір жодну з них не спіймали. Українські експерти масову загибель вантажків терористів пояснюють місцевими розбірками і спробами Москви усунути непотрібних свідків злочинів на Донбасі. Роман Спірідонов, Заман, АТР. І ми вертаємося до новин з Криму. Керченці не задоволені мобільним зв'язком. Місцеві журналісти провели опитування про якість мобільного покриття у місті. Усі опитані в один голос заявили, що зв'язок жахливий, і до окупації мобільне покриття було значно кращим. Недоволен, у меня МТС, и очень плохо перебивается связь, бывает пропадает, бывает не дозвонишься вообще никому. И раньше, когда при Украине, было нормально. Тоже был МТС, было все отлично, а сейчас, как перешли, стало плохо очень. Вообще нет. Ну, связи нет вообще никогда. Я даже оператору не могу дозвониться. В данный момент мобильная связь в Керчи хуже некуда. Потому что в некоторых районах вообще совершенно не ловит связь, сети нет, создает проблемы в работе, потому что дозвониться невозможно. Нет, недовольны. Потому что если раньше в квартире связь ловила стабильно, то сейчас нужно ходить и искать точку. Шаг влево, шаг вправо, связи нет. Есть чем сравнивать, потому что раньше связь была отличная. Ловила во всех точках города, во всех точках квартиры, во всем городе. Мешканці мікрорайону Кам'янка вимагають в окупаційної адміністрації Сімферополя навести лад у їхньому районі. Раніше Кам'янка була дачним кооперативом у передмісті Сімферополя, але тепер це частина міста. Дороги там в жахливому стані, світло подають по годинах, з водопостачанням теж проблеми. Мешканці систематично пишуть заяви, скарги та листи до підконтрольних Кремлю урядовців. Проте проблеми не вирішуються. Дети падают регулярно, мы падаем, дорог нет, ямы жуткие, машины работаем на ремонт. В месяц 2 раза рессоры меняем. Там, когда гололед, вот на 7-й остановке, там невозможно выехать. Через день отключают свет, через день, а бывает на день по 2, по 3 раза отключают. Как с маленькими детьми, с температурой? Пишу в интернете в администрацию каждый почти раз в неделю. Вот. Ответ один и тот же. Каменка не планируется сначала в 16-м, теперь в 17-м. Наверное, если буду писать дальше, и в 18-м тот же самый будет ответ. У нас была бы большая просьба, чтобы эти дороги как-то нам сделали, освещение это сделали. Мы здесь живые все, мы здесь живем. У многих из нас альтернативного жилья нет. То есть это наш... Українські військові активно відбудовують Авдіївку. Після нещодавних масових обстрілів більша частина міста понівечена, кілька сотень людей евакуйовані в інші підконтрольні Україні регіони. Але основна частина мешканців не хоче покидати місто, незважаючи на небезпеку. Взрывы, которые вы сейчас слышите на фоне, это результат их использования. И понятно, что они там не только стоят, но и стреляют. Безопасным нельзя назвать. То есть каждый, кто сейчас выходит на улицу, это все равно выходит на свой страх и риск.
Самое безопасное – это эвакуировать семьи, потому что Авдеевка – это все-таки прифронтовая полоса. Я не поеду никуда, это однозначно. Как бы я пыталась уже вывести детей, у меня их 3. Младшему год и 4. Но мы там никому нигде не нужны. Муж на работу, только слышит, что переселенцы на работу не берут. А жить на пособие на 840 гривен – это нереально. Вони тут полчищами сидять і танками, і градами нас полювають. Мешканка Авдіївки звинуватила Росію в нападі на Україну та попросила Європу та ООН вжити заходів, аби припинити війну на Донбасі. Про це вона розповіла на похоронах своєї знайомої, що загинула під час обстрілу міста військами так званих ДНР та ЛНР. На нас напали. Вот пусть разбираются с теми, кто нас обстреливает и днем, и ночью. Уже просто ложь, сплошная ложь идет, эта Россия прет, что они только это самое справедливое. Посмотрите, мы на них ногой не ступили, они тут полчищами здесь сидят. И танками, и градами нас поливают. Так что когда оно уже прекратится? Уже хотя бы поднялись, это ООН, это Европа, что они смотрят, пока что с лица земли сотрут Донбасс этот. Українські школярі вивчатимуть оновлену історію кримсько-татарського народу. У Києві стартував дводенний семінар «Нова українська школа», присвячений геноцидам ХХ століття. Більше знає Лідія Полянська. В Академії наук України збираються історики, політичні та громадські діячі. Семінар присвячений Голодомору, Холокосту та депортації. Никогда еще в истории человечества столь массово не уничтожали людей из-за их политических взглядов, религиозных воззрений или их национальной принадлежности. Організатори семінару хочуть вплинути на виховання патріотично налаштованої та соціально активної молоді. Ми повинні зробити все для того, щоб ця проблематика мобілізувала наших молодих людей і мобілізувала наше суспільство. Виховувала громадянську відповідальність, здатність ставити перед владою питання і вимагати проведення кардинальних, радикальних, швидко проведення реформ. Торік історики з різних областей України видали підручник з історії України. В ньому, на відміну від пострадянських видань, визнані та описані реальні події геноцидів ХХ століття. Даже упоминание о Голодоморе, о депортации, о несправедливости депортации в советское время расценивалось как клевета на советский государственный строй и его политическую систему. Я считаю, что вот эти трагические страницы истории Крыма, крымско-татарского народа должны вполне быть представлены в учебниках, в методических пособиях для учителей. И, собственно, этим мы сейчас и занимаемся. На другий день семінару запланована презентація наукових видань сучасних істориків. Лідія Полянська, Анна Мурашко, Ислям Пінка, Заман, АТР. В українській столиці у незвичний спосіб вирішили допомогти кримським дітям. У Києві стартував проект «Благодійний аукціон побачень». Люди, які хочуть допомогти сім'ям кримських політв'язнів, заповнюють анкети та додають своє фото. Зустріч з ними стає лотом, який може придбати будь-хто, хто сплатить найвищу ціну. Валентин Гаврищук хоче допомогти сім'ям кримських політв'язнів. Він поширив ідею аукціону побачень у соцмережах і знайшов однодумців. Зараз разом організовують перші торги. Люди так читають, бачать, що там про Крим, про кримських політв'язнів. Вони як-не-як задумуються про те, що зараз робиться, те, що Крим окупований, те, що там є наші люди. Ви ж самі розумієте, що ці всі сім'ї політв'язнів, вони втратили своїх кормильців. Там левова частка політв'язнів – це кримські татари. А кримські татари – це ж, там... Будь-хто може запропонувати себе в якості лота або придбати зустріч з людиною, яка вас зацікавила. Зібрані кошти передадуть сім'ям 6 політв'язнів, 4 з них – кримські татари. То ми усіх запрошуємо, просимо долучитися, адже це насправді досить важлива справа і це дійсно те, чого ми хочемо добитися. Початкова ціна кожного лоту становить 50 гривень. За тиждень від початку проєкту понад 50 людей надіслали свої фото для участі в аукціоні. Працівники телеканалу АТР також приєдналися до акції. Хочу допомогти родинам політв'язнів. Я розумію, що якщо я, ще мої друзі, ще хтось долучиться до цієї акції, то ми всі разом допоможемо. Нових знайомств, веселих, сподіваюся, веселого часу разом.
Фотолотів та детальнішу інформацію можна знайти в соцмережах. Аукціон триватиме до 5 березня. Лідія Полянська, Асан Емінов, Заман, АТР. Це всі новини на цей час. Дивіться наступний випуск «Заман» Софії Абляєвої за 2 години. Будьте з АТР. До побачення.